Їхнє народження чи не найбільше здив. Хоча б тому, що вони народжуються одночасно в кількох місцях. Але для того, щоб жити, вони мають знайти мембрану, котра вступить з ними в резонанс і ретранслюватиме їх світові. Думка. Народжується в головах багатьох, але закінчену форму вона отримує лише в устах поета, котрий платить за її право транслювати надмірною чутливістю і постійним болем від колючок тернового вінка. Не ображайте поетів, ви приблизно не уявляєте рівень їхньої вразливості, але одного разу кілька рядків, мовлених ними, витягнуть вас із скрути, і не лише вас. Поет тут у філософському сенсі, не в літературі. А ви теж поет? Так. Поет витягнув про поета. Коли вночі не спиться, а мріється, нам ніч вела свої гарячі смоли, варила сонне зілля при зірках, а ранок усе ближче до престолу, а тиша більш вразлива і тонка, до неба відстань зовсім невідчутна, хоч зорі, наче яблука з і легкості присутність на кінчику пташиного пера, а всесвіт, як дитина у колисці, на нас дивився далечі планет, в дерев багряні сторінки, не листя, знайти б той в них прихований сонет, чи повість міста із імпровізації, а може тишу, тишу й трохи сну, чи воду, що не виспівав Горацій, а чи від скрипки дня тонку струну. Не ніч це, а солодка зоровтеча, до крил, до найзмістовніших мовчань, де мрія вільно розправляє плечі, де кожен погляд, як жива свіча, де душі оживають у молитві, де очі книга, не потрібно слів, щоб щиро одне з одним говорити і мати віру в існування див. Дякую. Дуже дякую.